Як президенту Зеленському от виплутатись із цієї ситуації? Давайте поговоримо про це з економічним експертом Тарасом Козаком. Він зараз на зв'язку зі студією нашої програми. Пане Тарасе, вітаю, дякую, що приєдналися. Отже, не секрет, більшість виборців хочуть від влади зрозумілих речей. Це зниження тарифів, збільшення соціальних виплат. Якщо не зробити цього, рейтинг нової влади впаде. Все зрозуміло. А якщо зробити, можемо втратити співпрацю з МВФ. Який тут може бути компроміс? Міжнародний валютний фонд добре розуміє, що український пенсіонер, скажімо, пересічний, не може виплатити всю суму тарифів за комуналку, і тому фонд не проти того, щоб держава допомагала неспроможним таким українцям, зокрема пенсіонерам чи тим українцям, які заробляють недостатньо коштів. І тому Міжнародний валютний фонд підтримує персональні субсидії, адресні субсидії і, зокрема, ту монетизацію, яку уряд запровадив вже на початку цього року. Інша справа, що якою ціною це повинно робитися? Міжнародний валютний фонд проти тих обіцянок, які не може виконати наша держава. Тобто, коли на обіцянках обіцяють багато, коли знизити ціну на газ в рази, чи на електроенергію, чи ще на якісь інші тарифи знизити, а потім не вистачає коштів у бюджеті і починається інфляція за рахунок того, що ці субсидії покриваються за рахунок емісії Національним банком. Тому збалансований підхід знайти можна. На мій погляд, попередній уряд чи поточний уряд все ще знаходив цей баланс, і ми отримували з одного боку підтримку від Міжнародного валютного фонду, з іншого боку, субсидії виплачувалися. Сьогодні є більш важливі ще речі, ніж тарифи, тому що ціна на газ в світових ринках трошки припала, і тому перша вимога МВФ, це в першу чергу стосується незаконного збагачення, яке нещодавно було признано законним. Тому в цьому напрямку буде співпраця, і я думаю, що це не торкнеться наших громадян. Говорите все ж таки про збалансований варіант так перемовин, да? Про компроміс, так би мовити. Але ж можна, ну так би мовити, рубанути шашкою з плеча. Ви не припускаєте, що нова влада може просто відмовитися від співпраці з МВФ? Чи все ж таки фонд це така структура, що ну на допомогу від неї буде очікувати будь-яка влада в Україні? Потрібно спиратися на ті заяви, які вже зробив Володимир Зеленський ще перед другим туром президентських виборів. Він сказав, що він не планує розривати стосунки з МВФ. Він розуміє, що співпраця з Міжнародним фондом – це в інтересах України, і попросив не плутати свої повноваження як президента з заявами свого героя Голобородька, який посилав МВФ далеко кудись там. Тому він зрозуміло, що як відповідальний політик буде співпрацювати з МВФ, буде підтримувати з ними стосунки, але вже на чому зійдеться новий президент з МВФ, де буде той баланс, який ви сказали, де він буде знайдений, це вже покаже час. Але щодо розриву з МВФ, я практично переконаний, що це неможливо, і МВФ нам потрібен для того, щоб Україна рухалася вперед. І саме це сказав Зеленський в своїх заявах теж. Ну, тоді можна почати гадання на траншах. От якщо говорити про них, коли можна розраховувати на наступний, і що повинна зробити наша влада, щоб отримати гроші? Як ви сказали, так, наступного тижня, зразу після інаугурації, буде приїзд місії МВФ. Я переконаний, що Зеленський знайде в своєму графіку можливість зустрітися з представниками Міжнародного валютного фонду, поговорити про те, яким чином буде подальша співпраця. Зазвичай Міжнародний валютний фонд нормально відноситься до нової влади і дає певну підтримку навіть перед тим, як ця нова влада робить перші кроки. Тому що зрозуміло, що нова влада не може, той же президент Зеленський не зможе зразу ж в перші дні щось змінити. І тому я переконаний, що перший транш протягом цього літа ми отримуємо. Він нам потрібен не так самі гроші, як взагалі знаходитися в співпраці з Міжнародним валютним фондом. Тому що Міжнародний валютний фонд, поки ми знаходимося в рамках угоди, це є такий символ, який допомагає нам працювати з іншими кредиторами, а також залучати інвестиції. Тому що маленька
економіка, бідна економіка, ми потребуємо інвестицій, щоб її розвивати. З маленькою економікою ми не зможемо вирішити жодних питань, ні низького рівня пенсії чи високих тарифів, ні того, щоб забезпечити оборону нашої країни, забезпечити армію чи будувати дороги. Нам потрібно серйозне зростання економіки, а це можливо тільки через інвестиції. А знову ж, в свою чергу, інвестиції прийдуть тільки тоді, якщо ми зробимо і цілу низку заходів, як то верховенство права, захист інвесторів, приватизація, про все те, що говорить МВФ, і все те, що прописано в меморандумі, і ті зобов'язання, які Україна вже взяла на себе. Пане, я думаю, що я б сказав так, все те, що ми тому МВФ і нашому суспільству, вибачте, обіцяємо вже не перше десятиліття. Я вам дякую за ці відповіді. Економічний експерт Тарас Козак відповідав на мої запитання. Але поки що не виконували, ви праві.